Шалом, мілоска, просимо на Вахав та Ізраїль. Це єврейська фраза, яка означає «полюби Ізраїль». Сподіваємося, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин того часу, як наш учитель доктор Барук ділиться своїм роз'ясненим вченням з Біблії. Доктор Барук – старший лектор в Інституті Зера Аврахам, розташованому в Ізраїлі. Хоча всі курси в інституті викладаються на івриті, доктор Барух із задоволенням поділиться цим щотижневим зверненням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. Набирайте як одне слово loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Результат справи Єшуа – досконалість. Ті, хто приймають його, будуть перетворені на людей Царства Божого. А Царство Боже проявляє праведність, святість і Божу досконалість. Коли ми правильно розуміємо справу Месії, то результат цієї справи – це не лише ми не перенесемо вічного покарання, мені не доведеться йти в пекло. Ні, коли ми розуміємо, що не тільки це, хоча й воно, це добра звістка. Але найкраща звістка – це наступне. Не тільки те, що ми уникнемо покарання, а те, що ми приймемо славу, коли увійдемо в Царство Боже. Це чудово. Як це сталося? А це сталося ось як. І я бажаю навчити вас слову «халаха». «Халаха» походить від єврейського слова, яке означає «ходження». І це в сенсі ходити в праведності, ходити в послуху Богові, ходити згідно з характером Божим. Сьогодні воно означає те, що належить, те, що підходить, але підходить в певному контексті. А що за контекст? Стандарти, закони Бога. І коли ми говоримо про Месію і про те, що він зробив, той, хто постраждав і продемонстрував, ким він є, постраждав на Христі, досконалий, слухняний Син Божий. І що ж сталося в результаті? З якої причини належало йому так вчинити? Саме це автор послання до євреїв і бажає, щоб ми зрозуміли сьогодні. Візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною послання до євреїв, другий розділ. Послання до євреїв, другий розділ, і почнемо ми з 10-го вірша. Ми говорили про Месію, який страждав на Христі, що він був увінчаний славою і честю. Він мав їх завжди. Не було такого часу, коли Месія не мав честі і слави, тому що він – Син Божий, він сам Бог. Але він впокорив себе. У другому розділі послання до Филип'ян написано, що він упокорив себе, коли здягнувся в людське тіло. І тому, як від людини, від нього вимагалося проявити, ким він воістину є. Проявити цей послух, цю досконалість. І де це було возвеличено і з'явлено нам? В найкращому місці і найкращим чином – на Христі. Тому погляньте зі мною на 10-й вірш. Автор використовує дуже важливе слово. Це слово грецькою, ми вимовляємо його так, але це посилання на слово, яким я ділюся з вами – халаха. Воно означає те, що належить на основі законів, Божих стандартів і Божого характеру. Тут сказано, бо належало, щоб той… І це відноситься до того, що він зробив на хресті. А чому він пішов на хрест? Він був зобов'язаний це зробити згідно з волею Божою. І чому це було так? Тут сказано, ми читаємо, і це чітко сказано грецькою. Він говорить тут, для якого все, про що тут йде мова. Все, якщо ви згадаєте, якщо ви з нами спочатку вивчення, то одне з того, що ми засвоїли, це те, що Месія успадкує все. Все належить йому. Чому він успадкує все? В одному сенсі ми можемо сказати вам чому. Тому що тут також написано, і від якого все. Отже, все належить йому, все для нього. Тут буквально так сказано. Все для. Все заради нього. Звідси все було створено ним. Він нерозривно пов'язаний з цим. І позаяк все для нього, і він створив все, він захотів все це відкупити. І ось чому. Єдиний спосіб, як він міг це зробити, через хрест, щоб зберегти стандарти Божі, його закони, його правила. Здійснюючи це, що він зробив?
Що ж, читаємо далі. Тут написано: «І багато синів славу він привів». Отже, він привів багатьох синів славу. А чому тут сказано «багатьох синів»? Тому що, хоча цей термін і не виключає жінок, однак тут використане слово чоловічого роду – синів. Чому? Тому що термін «син» пов'язаний з терміном «спадкоємець». Він це зробив через вчинене ним, через те, що він був вірний параметрам, стандартам, формату Божому з причини його праведності. Месії належало, він повинен був зробити так для того, щоб здійснити те, що він хотів зробити, а це привести багатьох людей, і чоловіків, і жінок, в славу, щоб вони були спадкоємцями слави. Такою була його ціль, щоб ми стали людьми, які показують Божу славу. Для цього він створив нас. Якщо повернутися до першого розділу книги «Буття», отже, і багатьох синів славу він привів. І звідси що ми читаємо? Що він правитель, цар. В грецькому тексті не стоїть слово «цар». В деяких бібліях використано слово «вождь», але тут застосовано слово «правитель». Він є правителем їхнього спасіння. І що це означає «правитель»? Він контролює його, він визначає його. Він досягнув того, що воно стало доступним. Інакше кажучи, це означає, що спасіння належить йому. І він стражданнями, тут сказано, через страждання він що? Досягнув повноти чи досконалості. Однак тут потрібно бути обережним. Ці слова зовсім не мають на увазі щодо того, як Месія зробив це. Він був недосконалим, що в нього був в чомусь недолік. Тут сказано зовсім не те. Ось що Писання намагається показати нам. Месія, будучи досконалим у всіх відношеннях, святим, праведним, безгрішним, покорив себе, ставши людиною. І ось він, як людина, продемонстрував досконалість. І як він це зробив? Шляхом страждань. Він був так посвячений цілям Божим, волі Божій. І що ви думаєте? Так само потрібно чинити і нам. Виконувати Боже доручення, Його плани, Його волю в нашому житті. І будьте готові, тому що це щось означає. А означає це те, що ви будете страждати. Служіння Богові – болючий досвід. Але що каже апостол Павло? Він каже, що більш за все він хвалиться участю в стражданнях Месії. Це значить, що коли він терпить гоніння заради виконання Божих цілей, який отримується результат? Близькість з Месією. В ті часи гонінь він відчуває особливу близькість з Богом. І він підкреслює, що ці тимчасові страждання – ніщо, тому що стражданням прийде кінець. Але близькість з Богом залишиться. Ми зростаємо в нашому розумінні Бога, в наших відносинах з Ним. Що ж, переходимо до 11-го вірша. «Бо і освячуючий, тобто той, хто освячує, і освячені, ті, кого освячують». Отже, освячуючий – Месія, і ті, кого освячують, ми з вами. Автор говорить, в цьому відношенні ми всі стаємо одним. І це з причини того факту, що він зробив нас одним. Тому він не соромиться називати нас братами. А де ще це сказано? Це надважливе місце. Знов-таки, якщо говорити про автора послання до євреїв, він нічого не бере ні звідки. Він не каже, ось нове відкриття, воно не має підстав, вам потрібно звернутися до мого послання і зрозуміти його, і іншого такого місця немає. Ні, це не так. Ось що постійно робить автор. Він навчає нас і потім говорить, ось біблійна основа моїх слів, маючи на увазі старий заповіт. В цьому місці писання автор говорить, він не соромиться називати нас синами, чи називати нас братами, будучи одне з нами. Чому він це каже? Тому що він взяв 23-й вірш 21-го псалма. Якщо ви добрий учень в тому, що стосується месіанських пророцтв, ви знаєте 21-й псалом. Він починається з відомого вигуку Месії на хресті. Боже мій, на що мене ти покинув? І в цьому псалмі ми бачимо декілька месіанських пророцтв. Того, що відноситься до Месії. І в цьому 21-му псалмі є 23-й вірш. Автор говорить,
що Месія не соромиться називати нас братами. Тобто ми стали частиною його сім'ї. Для цього Месія і зробив те, що він зробив, щоб привести нас в сім'ю Божу. Продовжимо читати. Подивіться, будь ласка, 12-й вірш. Тут написано: «Сповіщу ім'я твоє братам моїм, посеред збору піднесу тебе». Отже, він говорить: «Сповіщу ім'я твоє братам моїм», тобто нам, «посеред збору піднесу тебе». З чим це пов'язано? І що нам потрібно засвоїти з цього? Дуже просто. Якщо ви не зрозумієте цього, якщо дозволите цій біблійній істині оминути вас, це матиме для вас недобрі духовні наслідки. Тому що це основоположна істина. Ось що каже Месія. Для чого я пішов на хрест? Для чого я привів вас в мою сім'ю? І ось причина. Щоб нам знати ім'я Бога, щоб нам мати досвід спілкування з ним, щоб ми не просто сказали: «Так, я знаю, що існує цей надприродний Бог». Цей так багато хто знає. Кожен повинен знати, що є Бог. Та ключовий момент тут в тому, що ми будемо знати ім'я Бога. Ми будемо переживати характер, особистість Бога. Ми знатимемо його близько. І що ще? Що ж, автор говорить: ви не тільки знатимете ім'я Бога, але ви також будете поклонятися йому в зборі. Чому це так важливо? Тому що поклоніння призводить до такої зміни, такого перетворення в вашому житті. Але поклонятися ми можемо тільки тому, кого ми знаємо, з ким ми маємо досвід спілкування. Розумієте, те, що ви кажете «я знаю Бога», не означає, що ви можете поклонятися Богу. Недостатньо сказати «я знаю, що є Бог». Лише в результаті переживання Бога ви можете поклонятися йому. І цей досвід ми можемо мати тільки через Месію. Подивіться 13-й вірш. Тут автор цитує 17-го вірша 8-го розділу книги Ісаї. Він говорить «іще». І оце от «іще» означає в іншому місці Писання. Він говорить: «Я буду надіятись на нього». І ще говорить він: «Ось я і діти, яких дав мені Бог». Ця цитата також з 8-го розділу книги Ісаї, і це дуже важливо. 8-й розділ книги Ісаї нерозривно пов'язаний з дуже відомим пророцтвом. В 7-му розділі книги Ісаї ми бачимо пророцтво про те, що нам даний син, він народиться від діви, і дадуть ім'я йому – Еммануїл. Це дуже цікаве пророцтво, яке говорить про народження Месії. Це пророцтво дане в той час історії Ізраїлю, коли царем був Ахаз. Він відмовився вірити в Бога. Ось чому в першій частині цього пророцтва сказано: «Я надіюсь на Господа». Ахаз не надіявся на нього, але Ісая надіявся. І хто ще? Ті, хто Бейт Давид, в домі Давидовому. А це ідіома для позначення тих, хто є частиною вічної сім'ї Божої, тих, хто прийме Месію, люди завіту, люди нового завіту. Це Бейт Давид, дім Давидів. Для того, щоб підтвердити це пророцтво про прихід Еммануїла, який народиться від діви і призведе до спасіння. А чому я говорю про спасіння? Яке його ім'я? Еммануїл. Еммануїл. І ми говорили про це. Еммануїл – це викупне ім'я Месії. Тому що Еману означає «з нами», а Ель – «Бог». Тобто «з нами» – «Бог». Взаємовідносини з ним спричинені викупленням. Отже, в книзі Ісаї є це чудове пророцтво про Еммануїла, про те, що дитина дана нам, син народжений нам, який стане нашим відкупителем. Ці речі важкі для розуміння. Діва народить. То що він робить? Він каже, щоб довести вам це, в Ісаї народиться двоє синів. Ім'я першого – Шаар-Ясув, що означає «залишок повернеться». Ім'я другого «Махер Шалал Хашбас», що означає «спішить пограбування, прискорює здобич». І ці дві речі працюють разом. Бо що сталося?
Що ж, така природа Божа. Бог дає першу дитину, ім'я якій Шар Ясув. Вигнанці повернуться. І народжується вона до цієї другої, ім'я якій Махершалал Хашбаз. Тепер ось сказав точно відразу. Її ім'я означає «спішить пограбування, прискорює здобич». Ви б подумали, що все буде навпаки. Ви б подумали, що спочатку варто би сказати про дитину, чиє ім'я означає «спішить пограбування, прискорює здобич», а вже потім має народитися друга. Вигнанці повернуться, залишок повернеться. І він говорить тут ось що. Коли ви бачите, що це відбувається, народилися ці двоє дітей, і те, що означають імена цих дітей, виконується, а це так і виконалось в історії Ізраїлю. Ми знаємо, що прийшли асирійці. Вони прийшли, відправили ці племена Ізраїлю у вигнання. Ми також знаємо, що теж сталося із Південним царством, з Юдеєю. Прийшли вавилоняни, відправили племена Ізраїлю, що залишилися у вигнання. А що ви думаєте? Ми повернулися на свою землю. Не всі, але залишок повернувся. І ще є залишок, який повернеться. А коли повернеться цей останній залишок, коли Месія повернеться в кінці часів, він збере вигнанців. Тому автор говорить тут ось що. Точно так ви можете повернутися і подивитися пророцтво Ісаї, як Ісая підтвердив події через своїх синів. Як і те, що каже тут автор послання до євреїв, гідне до віри. А тепер подивіться, будь ласка, 14-й вірш. А що діти? Він говорить про тих двох синів. Стали спільниками тіла та крови. Для того, щоб пророцтво виконалося, народилися ці двоє дітей з плоті та крові. Ось так само і Месія задягнувся в тіло і кров. Тут говориться всередині 14-го вірша, то й він, мова про Месію, став учасником їхнім. Мається на увазі, що він задягнувся в тіло і кров. А чому він став тілом і кров'ю? Для якої цілі? Щоб смертю знищити того, хто має владу смерті. І кого це? Біблія говорить, цебто диявола. Месія задягнувся в тіло і кров, щоб виконати обітницю, дану Богом. І що це за обітниця? Що смерть, а з чим пов'язана смерть? З гріхом. Що смерть буде зруйнована. А єдине, як це можна зробити, через смерть Месії. А як він переміг смерть? Воскреснувши з мертвих, він переміг смерть через воскресіння. І як я вже говорив багато разів, завжди, коли згадується воскресіння, знаєте, що має приходити нам на розум? Царство Боже. Дозвольте мені сказати вам чому. Тому що воскресіння – це подія, перехідний стан, який ознаменує наступ Царства Божого. Ось чому Месія прийде на гору Оливну. Якщо ви запитаєте будь-якого єврея, що це за гора Оливна, знаєте, що він скаже? Що там розташоване найважливіше єврейське поховання в світі. Якщо ви приїдете туди, ви побачите гробниці по всій горі Оливній. Та на верхівці гори є місце, куди й повернеться Месія. А чому там гробниці? В очікуванні великого воскресіння, коли Месія повернеться. Отже, ось що говорить Писання. Своєю смертю Месія переміг ворога на ім'я диявол і позбавив тих, хто від страху смерті через все життя, розумієте? Смерть творить що? Смерть дочасна. Мається на увазі в двох сенсах. Як я це поясню? Що ж, просто. Смерть дочасна, що означає, поза як я помру, моє життя дочасне. Поза як я помру, я не житиму завжди. А по цій причині є оця важкість. Я знаю, що помру, і тому я шукаю. Час минає, і мені потрібно що? Я шукаю задоволення. Через цю тенденцію акценту на смерті, я знаю, як обмежене життя, а далі все. Але це хибне мислення. Насправді, смерть – це перехід до початку. Це початок нового існування. Коли ж ми не маємо віри, про це й говорить автор. Смерть тримає усіх таких людей протягом всього їхнього життя в рабстві. Чому? Вони були в рабстві гріха.
тому що фокусуються на смерті, на тому, що їхнє життя дочасне. Але це не так. Коли ми маємо перспективу царства, ми знаємо, що маємо вічне життя. Що ж буде, якщо ви не живете з цим розумінням про вічність, про царство, про надію? Ви житимете в рабстві гріха. Ви будете постійно звертатися до речей цього світу. А чому? Тому що ви не маєте надії на царство. Ось що автор намагається показати тут. Ви або людина, чий розум налаштований на царство, і це призведе до праведності. Або ваш розум налаштований на цю землю, і це призведе вас до рабства гріха. Подивіться 16-й вірш. Бо приймає він не анголів, мається на увазі Месія. Бо приймає він не анголів, це означає, що він не став ангелом. Не для цього він на час відклав свою досконалість, свою божественність. Він завжди був Сином Божим. Він завжди був Богом. Та на час відклав це. Однак він задягнувся не в ангельські характеристики. Ні, тут сказано, що він став. Він сприйняв насіння Авраама. А чому це важливо? Що ж, це значить, що він став людиною. Але чому згадується Авраам і конкретно насіння Авраама? Що ж, термін «насіння Авраама» пов'язаний з терміном «месія». Про це і навчає Павло в посланні до Галатів 3:16. І він хоче, щоб ми зрозуміли, що месія не тільки став чоловіком, але він став чоловіком заради цієї надії. І що за надія? Це завіт, який Бог заключив з Авраамом. А що за природа цієї надії? Благословення, що всі родини землі потенційно будуть благословенні. Так воно і буде, як мінімум залишок всякої сім'ї благословиться. Для цього Месія прийшов і задягнувся в людське тіло. Подивимось тепер 17-й вірш. Тому він повинен був, або він був зобов'язаний, чи йому належало, можна перекласти одним з цих варіантів. У всьому стати подібним до братів, щоб, ось що каже автор, щоб стати милостивим і вірним первосвящеником. Отже, в світлі цього покликання завіту Авраама, йому належало, або він був зобов'язаний, щоб це виконалося. Він, Месія, повинен був стати милостивим і вірним первосвящеником перед Богом для умилостивлення. І це важливе слово. На івриті, в єврейському Новому Завіті, також стоїть подібне слово. Але правильніше перекласти як «викуплення». Чому це слово краще? Тому що це слово говорить не просто про покриття гріха, але про видалення гріха. Відбувається старання гріха, і є зв'язок між словами «благання» і «викуплення». Отже, Месія став цим вірним первосвящеником, який являє милість. Милостивим, вірним первосвящеником для того, щоб навічно видаляти всяку дію гріху. Він вирішив проблему наших гріхів досконало, так, що жодних гріхів не залишилось, тому й сказано, для облагання за гріхи людей. Це було зроблено в цьому відношенні. Бо в чому був сам постраждав, випробуваний, у тому він може і випробуваним помогти. І ось що ми бачимо тут. Месія через акт послуху. А до чого призвів його послух? Він призвів до його страждання. Де він здійснив діло свого первосвященства? Він здійснив його на хресті. І приніс він в жертву. І про це буде ясне вчення в наступних розділах. Але зараз ми коротко скажемо про це. Месія не так, як робили інші первосвященики, що вибираються від людей, які брали ягнят чи козлів, і термін тут «первосвященик». Первосвященики обирали самі. Первосвященик обирав двох козлів і телят, яких приносили в жертву на дане свято. Але він робив це для народу. Він був просто інструментом, що на івриті має назву «метавех». Він був кимось на зразок брокера. Він брав і приносив жертву. Він робив це заради народу. Але робив це не від себе. Він приносив козлів, телят, їх кров.
А Месія – первосвященик, але іншого походження. Він не від дому Аарона, не з племені Левія. Але він, і ми це побачимо, з іншого священства. Він зі священства, як ми кажемо, Мелхіседека. Але буквально Малхіседек, що означає «мій цар праведний», тому що його первосвященство створює праведність. Коли ви чуєте слово «праведність», що має приходити вам на розум? Що ж, знову-таки, якщо ви з єврейської родини і навчалися в рабинів, ви будете асоціювати праведність з Торою, і це нормально. Але якщо ви говорите про Месію, ви будете асоціювати праведність з Царством Божим. Чому це так? Що Месія сказав в 6 розділі Євангелії від Матвія? Він говорить, шукайте ж найперш Царства Божого і правда Його, а все це вам додасться. Месія робить в точності те, що і повинен робити будь-який рабин. Він пов'язує царство і праведність разом. І чому це не повинно дивувати нас? Ми трохи поговорили про Ісаю в цьому уроці. І коли Ісая говорить про це вічне царство Месії, він говорить, що засноване воно на праведності. Це основа царства. Тому нам зовсім не варто дивуватися, що коли Писання говорить про Месію, воно говорить про нього як про царя і священника, як про царя з іншого священства. Він Малхіседек, цар праведності. Праведність, ось що він створить. Розумієте, кров телят і козлів, ці жертви, і ми про це поговоримо наступного тижня. Ми побачимо, що ці жертви створювали лише покриття гріхів. Але покриття недостатньо. Воно не вирішує проблеми, покриття не спасає. Ось чому слово «викуплення» було використане раніше, тому що це не покриття, а видалення гріхів. А для того, щоб це зробити, потрібна була інша кров, а саме кров Месії. Я хочу закінчити ось чим. На жаль, сьогодні багато фундаментальних істин страждають від нападів, і одна з них – кров Месії. Дехто навчає, що кров – це просто символічне позначення смерті. Але це дещо більше. Що стосується крові Месії, то Бог звернув свій погляд не лише на його смерть, але й на його кров. І є сила в його крові. І нам не можна забувати це. І той факт, що Месія використовував свою власну кров, не кров ягнят, козлів і телят. І це було не покриття гріхів, а викуплення вічне. І це викуплення дає нам вічне життя. Яку славну надію ми маємо через нашого великого первосвященика, Месію Єшуа. До зустрічі наступного тижня, і нехай благословить вас Бог! Маємо надію, що ви отримали користь від сьогоднішнього послання і що ви поділитесь ним з іншими. Будь ласка, заплануйте приєднатися до нас щотижня в цей час і на цьому каналі, щоб подивитися нашу трансляцію loveisrael.org. Щоб дізнатись про нас більше, відвідайте наш сайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті і багато інших лекцій Баруха. Ці лекції у відеоформаті. Ви можете завантажити їх чи дивитися в потоковому відео. До зустрічі наступного тижня. Нехай благословить вас Господь у нашому Месії Єшуа. Ісусі, у вашому ходінні з ним. Шалом із Ізраїлю!